Ми вже знаємо, що таке ділок. Да? Я нагадаю, що значить випадок. Тут і далі ми в якості кільця R будемо розглядати комутативне кільце. Комутативне кільце, якщо кільце не комутативне, то тут нам ускладнюється життя, і дільники там бувають ліві і праві, і ідеали там можуть бути ліві і праві. Ну, тому ми зразу беремо кільце комутативне. Якщо якесь твердження буде для некомутативного кільця, я про це буду казати. Отже, R комутативне кільце. Позначення перше. Нехай А і Б належать R. Ми будемо казати, що А ділить Б, тобто А є дільником Б, або що те ж саме Б ділиться на А, якщо існує таке С належить Р, що Б дорівнює А помножити на С. Або Б дорівнює С помножити на А, що не має значення, оскільки це комутативне. Ну, дільники одиниці. Пам'ятаєте, я просто випишу, хто не пам'ятає, згадайте. Дільники нуля, що це таке, дільники одиниці або обернені елементи. Звичайно, якщо в кільці є одиниці, тоді ми можемо ввести дільники одиниці, тоді можемо сказати, що обернені елементи і дільники одиниці в комутативному кільці – це одне і те ж. Бо в некомутативному можуть бути ліві і праві дільники одиниці, і вони не завжди будуть однакові. Так. Позначення друге. Нехай А і Б належать R. Да. І нехай у нас і нехай R при цьому ще і кільце з одиницями. Кільце з одиницями. Тоді ми будемо казати, що елемент А асоційований з елементом Б, а позначати ось так. Елемент А асоційований з елементом Б. Елемент А асоційований з елементом Б. Якщо існує такий елемент епсилон, що належить R зірочку, тобто є оборотним, що А дорівнює епсилон помножити на Б. Елемент А асоційований з елементом Б, якщо існує такий оборотній елемент, що А можна записати, як у цей оборотній елемент помножити на Б. Ну, давайте ми йдемо прикладом. Обороті є елементи. Отак і отримаємо.
одиницею, да, тому що А можна записати як одиничка на А. Одиничка – це оболок нейрона. Далі, якщо А асоційований з Б, тобто А дорівнює епсилон Б, а Б при цьому епсилон оборує, то тоді Б буде дорівнювати епсилон Б з першого на А. Ну і третє запишемо слід. Якщо А дорівнює епсилон 1 помножити на Б, а Б дорівнює епсилон 2 помножити на С, то А дорівнює епсилон 1, епсилон 2, епсилон С. Тобто виконується і рефлексивність, і симетричність, і транзитивність, тобто це відношення еквівалентності. І коли ми кажемо А асоційований з Б, то це те ж саме, що Б асоційований з А. Просто кажемо елементи А, А і Б асоційовані. Так. І, здається, останнє означення для типів елементів. Значення третє. Нехай P належить кільцю L. Ми, так, і L у нас комутативне і з одиниці. L комутативне з одиниці. Ми будемо казати, що P простий елемент кільця L. Елемент кільця R. Якщо виконуються одночасово такі умови. Перше. P не оборотний. P не оборотний. Друге. Якщо деякий елемент A асоційований, якщо деякий елемент А є дільником числа П, то це можливо тільки в тому випадку, коли А оборотний або А асоційований з П. Тобто П не має ніяких дільників, крім оборотних елементів і асоційованих з них. Нічого вам це не нагадує? Давайте звернемось до кільця цілих чисел. Давайте звернемось до кільця цілих чисел. І подивимось, які ж там елементи будуть простими. От візьмемо всі натуральні спочатку по порядку елементів. Один буде простим. Простий елемент.
числа. Єдине, що, коли ми казали просте число, то ми, як правило, мали на увазі натуральне число. Так? Ми не розглядали від'ємні числа як прості. Ну, а коли ми кажемо прості елементи кільця, то це в кільці цілих числа будуть і додатні, і від'ємні числа. Так, тобто зрозуміло. І тепер таке зауваження. Два зауваження. От дивіться, отут, коли було виписано означення простого елементу, то було вказано, що його дільники або асоційовані з ним, або прості. І це були саме ті дільники, які будуть існувати у будь-якого елемента кільця. Запишемо таке. Зауваження. Перше. Якщо для будь-якого А, що належить R, і для будь-якого B, що належить R з зірочкою, B є дільником А. Тобто оборотні елементи кільця є дільниками будь-яких елементів кільця. Ну, наприклад, в кільці Z одиничка і мінус одиничка. Вони є дільниками будь-якого елементу. То виявляємо, оскільки B оборотний, то існує B в мінус першому. І ми елемент А можемо записати як B помножити B в мінус першому А. От наша рекомендація. Так? Оскільки за асоціативністю можемо дужки розкривати, залишиться А. І А ми подали у вигляді B помножити на 6. Тобто будь-який оборотний елемент є дільником будь-якого елементу. І друге, для будь-якого А, що належить R, і для будь-якого B, яке асоційоване з А, B є дільником елементу А. Тобто будь-який елемент кільця завжди буде ділитися на асоційовані з ним елементи. Як це довести? А дорівнять доведення за означенням асоційованості. Якщо А асоційоване з Б, то А дорівнює епсилон умножити на Б. Тобто Б просто за означенням асоційованості. Тобто оті дільники, які дозволяється мати простому елементу, це мінімум, це ті дільники, які обов'язково будуть у будь-якого елемента кільця. І у простого елементу, крім них, не буде ніяких інших дільників, а у елементу, який не є простим, будуть дільники іще якісь. Так, запишіть підготовку. Елементи, які не є простими, називаються складеними. Елементи, які не є простими, називаються складеними.